Це був суботній день. Володимир займався вдома невеличким ремонтом, коли дружина повідомила неприємну новину. Їхній спортивний клуб обікрали. Дізнавшись про таке, чоловік відразу прибув на місце крадіжки. Двері зламані, зайшли, смотрим, тут сейф вирваний, вирвали його зі шкафчика там. Ну, сразу визвали оперативний наряд. Патрульные приехали буквально через 5 минут, ну и следственная бригада приехали уже где-то минут через 15-20. Цей фітнес-клуб розташований у торговельному центрі на 95-му кварталі. За 5 років роботи подібного не траплялось. Як видно з камер спостереження, зловмисник не поспішав. Діяв спокійно, ретельно перевіряючи усе до дрібниць, каже Володимир. Нальотчик такий був, все перевірив, ну, во всі шкафчики позаглядував, ну, видно, іскав матеріальні цінності. На камерах відеоспостереження неозброєним оком видно, що до приміщення пробрався молодий чоловік. Своєї мети зловмисник таки досягнув. Вкрав сейф з 5000 гривень, ноутбук і декілька робочих мобільних телефонів. Поки що поліція коментарів з цього приводу не дає. Якщо злодія знайдуть і суд визнає його винним, за частиною 3 185 статті Кримінального кодексу молодик може потрапити за ґрати на строк від 3 до 6 років. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко. Цей день.